Минулого тижня компанія Samsung відкрила свій перший у Києві та найбільший в Україні власний монобрендовий магазин. Такий тип магазинів – це дещо нове для нашої країни, втім, вже досить звична річ для закордону. На сьогоднішній день компанія Samsung по всьому світу має около 2500 подобних магазинів. Ми хотіли би представити фірменні магазини Samsung по всіх регіонах нашої України. В принципі, в крупних городах ми плануємо мати мінімум по одному магазину. На відкритті київського магазину був чималий ажіотаж. Достатньо сказати, що після традиційного розрізання стрічки нашу знімальну групу ледь не знесли з ніг. І справа тут навіть не в численних конкурсах та подарунках. Якщо говорити конкретно об цьому магазині, тут буде кілька унікальних зон, які складно зустріти в звичайному магазині. Допустим, зона Smart Bar – це зона, де можна буде уділити покупателю немножко більше часу, випити кофе, посидіти за удобною стойкою, при цьому йому допоможуть зробити настройки для його смартфона або планшета. У сервіс-зоні доброзичливий персонал допоможе із уже придбаним товаром чи проконсультує щодо майбутньої покупки. Загалом надасть консультацію будь-якого роду. І все це без особливих черг та поспіху. Однією з найважливіших зон можна назвати зону телевізорів. Тут ви зможете детально продивитися увесь цікавий для вас модельний ряд та попросити запустити на ТВ саме той контент, який цікавить вас найбільше. Ще один важливий нюанс – наявний асортимент. В монобрендових магазинах Samsung будуть представлені новинки, які ще буквально вчора можна було побачити виключно на світових виставках. І, звісно, вони будуть з'являтися тут раніше, аніж на полицях інших магазинів електроніки. Як доказ, от вам найновіша модель телевізора, яка працює у надчіткому форматі Ultra High Definition. Взагалі, якщо спробувати підсумувати, то різниця у порівнянні із звичайними магазинами, перш за все, в увазі до свого клієнта. Адже до кожної людини тут застосовують індивідуальний, неквапливий підхід, що, безперечно, клієнту не може не подобатись.